Мої вітання всім, і в цьому відео я шию новий комплект білизни. Як завжди, переношу ідею на папір. Шукаю необхідні матеріали. Атлас, фурнітура для білизни, і цього разу обрав будуть поролонові чашечки. У мене виникла ідея порівняти інші варіанти. Сам дизайн дуже цікавий, такого я ще не шила, тому мені потрібен час на підготовку, щоб розібратися, що і за чим зшивати. Наступний крок – моделювання. Лекало для чашечок я зробила з допомогою наколювання тканини на поролонову чашечку, тобто з допомогою макетування. Трусики я моделюю із лекала, які я створила під час роботи із минулим комплектом. Ось вони лекала. І далі розкрій. Починаю роботу з бра. Шиваю рельєфи на чашечках. Ось так. Пришиваю атласні чашечки на поролонові. Закріплюю атласну чашечку. Пришиваю тунельну стрічку до чашечок. Це виглядає. З'єдную чашечки з допомогою еластичної стрічки, пришиваючи чашечки до цієї стрічки.
Ось так. Далі намагаюся зрозуміти, як мені розмістити і з'єднати разом всі еластичні стрічки та фурнітуру. Я зробила примірку. І ось що в мене вийшло. Зайве я просто відкинула. І далі шиваю еластичні стрічки між собою та пришиваю фурнітуру. Час працювати із трусиками. Шиваю деталі, заколюючи їх шпильками ось так. Тепер пришиваю еластичну стрічку. Пришиваю еластичні стрічки на боки. Зрізи обробляю так, як показано. Пришивши еластичну стрічку до верхнього зрізу трусиків, я очищаю виріб від зайвих ниток. І ось він результат. Мої погляди на одяг після початку війни дуже змінилися. Я прагну тепер насолоджуватись не лише процесом пошиття, але й тим, коли одягаю пошитий мною одяг.